Ярмарок культур – це спосіб дізнатися більше про країни світу. Поки розповідатимуть переважно про європейські країни. Говоритимуть не лише про подорожі і традиційну їжу, а й про особливості навчання в тій чи іншій країні, вивчення мов, стажування за кордоном. Захід, обіцяють, буде цікавий для всіх, незалежно від віку. Дніпряни, які бували за кордоном, ділитимуться цікавими спостереженнями про Китай, Польщу, Італію, Ізраїль, Францію, Туреччину та Україну. Початок у середу о 16-й годині у молодіжному центрі «Освіторіум» за адресою вулиця Лазаряна, 2. Израильская культура, потому что, ну, как бы сам Бог велел, как бы представлять именно ее. Итальянская, потому что мы хотели бы провести, закончить наше мероприятие итальянской мафии, где мы соберем всех гостей и накормим пиццей. Ну и другие культуры, ну, также украинская, естественно, у нас будет 3 мастер-класса. То есть это будет мастер-класс от турецкой культуры, это восточные танцы, мастер-класс с мимом, мастер-класс по китайской культуре вместе с Марией Круть. Она покажет вам, как рисовать иероглифы.